Ну, російські пропагандисти показали нові кадри із місця падіння військово-транспортного літака Іл-76 у Білгородській області. На них можна побачити останки тіл російського екіпажу. Як пишуть російські так звані ЗМІ, слідчий комітет Федерації працюватиме на місці катастрофи ще кілька днів. А варто також зауважити, що відео це з'явилося більш як через добу після падіння російського літака. Напередодні ж росіяни показали лише два тіла на місці катастрофи. Ну і також представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі Радіо Свобода сказав, що до моргу у Білгороді доставили 5 тіл. Саме така кількість екіпажу цього Іл-76, який впав